Жителі Старушицької селищної ради пікетують головне управління Держгеокадастру в області. Вимагають повернути у власність землі тамтешнього спецгоспу. На цьому державному підприємстві місцеві селяни працювали роками. Коли ж воно припинило роботу, просили землю роздержавити та розпаювати між тими, хто на ній працював. Та у Держгеокадастрі їм відповіли – не можна, а вже через кілька місяців обласні земельники таки розпочали розпаювання державної землі, але не між селянами. Доки не ліквідоване до кінця державне підприємство, цю землю неможливо віддати комусь власність. Получається, що селянам, які працювали, не можна, а невідомо, яким особам можна. Майже 400 дозволів, 400 особам одним днем були погоджені накази. Без землі лишилися і жителі Колодіївки Китайгородської тергромади. Тамтешні наділи теж почали роздавати невідомим людям, кажуть селяни. Неодноразово наші люди колодіївські писали заяви, збиралися і завозили Держгеокадастр, завозили сюди, реєструвались. Були нашим людям відмови. Лише було 38, якщо не помиляюсь, дозволів. Надали дозвіл, але до сих пор ніякої документації не виготовлялась і люди не отримали земельні ділянки. На вашу думку, що відбувається? Незаконне захоплення земель. Із єдиною вимогою – скасувати всі дозволи на виготовлення проєктів відведення землі, селяни пішли одразу у кабінет начальника обласного держгеокадастру Василя Василенка. Щоправда, майже всі питання адресували не йому, а попереднику – Олександру Вжишневському. Минулому вашому попередникові було за кожний наділ по 300 доларів. Ну, такого... А це щось ти мало сказав. Якщо є факти, то буде звертатися, ми думаєте, що буде на цьому встановлюватися. Ми кажемо, що ми підемо далі. Що ж до видачі дозволів немісцевим особам, то пан Вжишневський каже – все законно. Заяви поступали на наші райони і відділи. Заяви обробилися. Ніяких питань, жодних питань з приводу того, що це земельні ділянки. Чи якісь є колгоспи, чи колгоспи, були відповідні всі заяви, які відповідали чинному законодавству. А от юристи запевняють, усі 800 заяв, які погодив Держгеокадастр, ніщо інше, як махінація. По партійній інформації, всі ці люди перед тим, як отримати цю власність, пішли до нотаріуса і надали право на продаж цієї землі від їхнього імені. Це говорить про те, що фактично є ціль не просто цим людям отримати землю, а їх тільки лише використати, а ці земля має попасти одній або деяким особам приватну власність назавжди. На сьогодні стоїть підпис бувшого начальника Держкомзему Жишневського. Наразі цією справою займаються правоохоронці. Відкрито кримінальне провадження. Прокуратура області вже подала матеріали справи до суду з вимогою скасувати усі накази Держгеокадастру.